Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Підсумовуємо цей пленарний тиждень разом із народним депутатом позафракційним Юрієм Дерев'янком. Юрію, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Найважливішою знаковою подією і результативною подією цього тижня було голосування конституційних змін у частині правосуддя. Багато новацій передбачено згідно цієї судової реформи, яка вносить зміни до головного закону країни, зокрема те, що запроваджується трьохланкова система судів, ліквідуються вищі спецсуди, обмежується суддівський імунітет. От для вас особисто, власне, які пріоритети найважливіші в цій судовій реформі? Ну, я перш за все хотів сказати, що партія «Воля» підтримує необхідність проведення такої реформи, і ми наполягали впродовж 2 років, щоб після Революції Гідності, щоб ця реформа якнайшвидше розпочалась. Вчора був старт цій реформі даний. Це дуже позитивно. Але дуже негативно є те, що вчора той спосіб, в який цю реформу започаткували, і найголовніше, ті важливі речі, які стосуються Конституції, вони створюють величезні ризики, що ця реформа може мати такий самий результат, як і реформа прокуратури, яку розпочали рік назад, де намагалися замінити всіх прокурорів і очистити всю прокуратуру, а 80% прокурорів залишилися на своїх посадах, які були. Тому я, як представник політичної партії «Волі», не голосував за зміни до Конституції і також не голосував за закон про правосуддя і статус суддів, в зв'язку з тим, що закон про правосуддя і статус суддів був прийнятий з найгрубшими порушеннями регламенту. Тобто це, знаєте, демонстративне порушення регламенту, коли є 100 статей і більше, і регламент забороняє в першому і в читанні, і в цілому зразу голосувати. Натомість Парубій пішов на цей крок під тиском президента, під тиском більшості, як так розумію, і проголосували це невідомо з яких причин і навіщо їм це треба було робити. Ну, ви не голосували, власне, через те, що було порушено регламент, чи все ж таки певні норми застережені? Знаєте, там велика кількість тих норм, за які ми боролися, і вони є позитивні. Туди обов'язково треба було додати ще інші норми до другого читання, які важливі так само для всього суспільства. Коли ми говоримо про реформу, ми не можемо реформу проводити кожний тиждень, чи кожний місяць, чи кожний рік. Тобто ми, коли робимо такі фундаментальні кроки, особливо тоді, коли всі люди вимагають, щоб ця реформа почала діяти, треба зразу закладати ті речі в законодавство і в закони, які будуть працювати і які будуть позитивні. Так от, ми хотіли і наполягали на тому, щоб в закон про судоустрій і статус суддів було зразу передбачено створення антикорупційного суду. Ми хотіли, щоб роль громадськості за моніторингом суддів і способу життя суддів була не просто дорадчою, а щоб була більш суттєвою і важливою, і щоб на підставі такого моніторингу були відповідні реакції і обов'язок реагувати і Вищої ради правосуддя, і всіх інших контролюючих органів, які це будуть контролювати. Ну, так чи інакше, такої можливості ми не мали, тому що було протягнуто в першому читанні в цілому. І тому я не голосував цей закон, я утримався. Друге, на рахунок Конституції, що найбільш важливе насправді. Цією Конституцією, при тому, що ідея прекрасна, реформа нагальна і давно вже якби вимагала її ухвалення. Але цією Конституцією президенту дали можливість узурпувати судову владу, судову гілку влади, яка за Конституцією повинна бути незалежною. В який спосіб? Дуже простий. Протягом 1,5 року і 2 років відповідно президент України буде мати можливість впливати на формування судів, на кожного суддю, тому що він буде його призначати, і це не тільки церемоніальна функція. Тобто ви маєте оцей перехідний період? Абсолютно точно. Це є перехідний період, який дає можливість президенту впливати суттєво на цю гілку влади, на нашу незалежну судову гілку влади. Те, що ми всі суди будемо очищати, перезавантажувати, скасуємо спеціалізовані суди, це дуже позитивні норми. Але дуже важливо, а що далі? От що далі? От ті люди, які будуть далі приходити в систему судову, хто не буде мати вплив під час того, коли вони будуть туди заходити, від кого вони будуть залежати, і чи цей вплив буде настільки суттєвим, що це можуть бути нові клани Портнова, нові клани Ківалова, нові клани Течкова. Вища Рада юстиції буде вирішувати це питання і говорить про те, що це буде незалежний конституційний орган. Вища Рада юстиції буде вирішувати це питання, після цього вона передає це своє рішення президенту, і після цього президент має видати указ про призначення такого судді. Але Вища Рада юстиції, в тому числі, буде формуватися з нових суддів, які будуть, знову ж таки,
за цією процедурою зараз переобиратися, знову ж таки, з остаточним словом президента. Це перше. Друге, всі суди, їхнє створення, реорганізація, ліквідація на 2 роки також всеціло і повністю залежить від президента. Тому сказати, що... Але як же бути без цього перехідного періоду, пане Юрію? А, дуже просто. Цей перехідний, якщо цього перехідного періоду немає, то сьогодні Верховна Рада за поданням президента може ухвалювати закон відповідний щодо створення, реорганізації, ліквідації суду, і немає жодних застережень цьому, тому що в Верховній Раді сьогодні є адекватна демократична більшість депутатів, які це будуть підтримувати, але чомусь президент ці функції забрав на себе. Це перше. Друге. Те саме стосується і призначення суддів, і це те саме стосується і впливу на судову систему. Тому це і що інше, як узурпація судової влади, що є, в принципі, недопустимим. Це перше. Друге. Ніхто не звернув увагу на те, що змінами до Конституції ми дуже сильно звузили право і зробили його більш складним людей звертатися до суду. Якщо сьогодні ви чи будь-який громадянин України може звернутися до суду з будь-якого юридичного питання, то завтра, тільки тоді, коли це питання буде стосуватися юридичного спору або кримінального провадження. Це суттєво звужує можливість людей звертатися до суду. Я вже не говорю про те, що до цього часу вартість звернення до суду зросла в 10 разів. Для того, щоб бабуся звернулася до суду, наприклад, якщо пенсійний фонд там щось робить неправильно або неправильно перераховує пенсію, раніше за одну позовну вимогу їй треба було заплатити 51 гривню, а зараз треба заплатити 551 гривню. Це за одну вимогу. Якщо таких вимог є кілька, ну, наприклад, перерахувати пенсію, там, здійснити виплату, ще якусь дію зробити, це за кожну вимогу по 551 гривню. Чому так суттєво було збільшено цю суму? Для того, щоб, власне, відшкодовувати на зарплати суддям, адже там також значно збільшується зарплата суддівського корпусу. Це для того, щоб з людей, які сьогодні, дякуючи уряду, не отримують ніяких індексацій до своїх зарплат і до індексації пенсій, ще більше зняти грошей, якщо вони хочуть звернутися до суду на захист своїх прав, які гарантовані Конституцією. Це так само є неприйнятно. Мало того, ніхто не звернув увагу, що цими змінами до Конституції ви не зможете звернутися до суду самі, якщо ви, наприклад, маєте юридичну освіту, або якщо ви пенсіонер, а ваша донька чи син є юристом, чи просто ваш друг юрист, який може вам надати таку допомогу правову юридичну, ви не зможете цього зробити, тому що Конституція передбачає виключно адвокатські послуги. Ви маєте звернутися до адвоката, оплатити його послуги, і тільки після цього адвокат буде захищати ваші права в суді. Це означає, що вам ще буде дорожче це. Крім того, що ви маєте заплатити мито в 10 разів дорожче, ви маєте ще згодом заплатити адвокату, і це називається доступ до правосуддя. Тому, вибачте, коли ми говоримо про судову реформу, давайте робити чесно. Давайте робити в такий спосіб, щоб дійсно ні президент, ні Верховна Рада, ні інші політичні впливи не були такими сильними, щоб судова система, яку ми можемо, в принципі, можливо, один раз за 10 років перезавантажити зараз, дійсно була чесно і справедливо і якісно перезавантажена. Якщо ми говоримо про те, що ми під хорошими гаслами, під вимогою нашого суспільства це робимо, але в той самий час протягуємо такий інструмент, конституційно закріплюємо право президента на це дуже сильно і суттєво впливати, тоді давайте все називати своїми іменами. Тому я не голосував, я утримався за такі зміни до Конституції, тому що я вважаю, що саме в цій частині це було зроблено нещиро, це було зроблено зманіпульовано в достатній мірі, при тому, що ми дійсно потребуємо цих змін, при тому, що ми дійсно маємо вигнати всіх тих суддів Татькових і всіх інших, які сьогодні є одіозними особистостями цілих кланів судових і таке інше. А, власне, ця реформа передбачає повне оновлення суддівської системи, щоб нову суддівську владу вже не потрапляли вчорашні, скажімо так, судді-корупціонери? Ви знаєте, ця система передбачає новий конкурс для всіх суддів. І нові, наскільки він буде ефективно, і нові критерії оцінювання, в тому числі доброчесності і всього іншого. З точки зору того, як виписано в законодавстві, воно може працювати при умові, що буде політична воля і буде дійсно конкурсна комісія, яка буде це все проводити, зробить все для того, щоб не пропустити таких поганих суддів чи недоброчесних суддів. Так чи інакше, вчорашні судді можуть брати участь у звичайно, цих конкурсах? Звичайно, всі вчорашні судді можуть брати участь в конкурсі, і ті, хто вже на все життя суддя, і ті, хто на 5-річний перший термін суддя, всі вони можуть брати участь в конкурсі. Але я хочу ще раз вам сказати і звернути вашу увагу на реформу прокуратури. Там була та сама історія.
І президент повністю відповідальний за прокуратуру, за генерального прокурора і за ту реформу, яка відбувалася. І хочу вам сказати, що ця реформа в генеральній прокуратурі звелася до того, що 80% тих самих корумпованих прокурорів залишилися на місці. Тому ми би дуже не хотіли, щоб була така сама ситуація з судовою системою зараз. Тому, коли ми говоримо під ці овації, що от прекрасно, вчора ми революційні ухвалили кроки, рішення. Так, це важливі для суспільства кроки і рішення. Але давайте ми дивитися, в який спосіб далі це буде зроблено. І навіщо президенту було на цьому етапі залишати такі невластиві функції, коли він може ці функції використовувати негативно, і коли він може формувати цю судову систему під себе, яка потім буде працювати роками. Тобто ви хочете сказати, що за ці два роки буде сформована повністю судова система під впливом президента, а через два роки вже почне діяти абсолютно незалежна судова система, але вона вже була сформована? Абсолютно точно. Кожний президент, який був, намагався робити судову реформу. Нагадаю, що Янукович так само робив судову реформу, де був у нього Портнов, одним із керівників цього процесу, де був інші впливові люди, які так само і реформували, там Ківало і всі інші. Чим це закінчилось? Тим, що сформувались потужні корупційні клани, які сьогодні впливають, і до цього часу ніхто з цим нічого зробити не може. І це означає, що є величезний ризик, що в оточенні президента знайдуться такі самі Портнов чи інші, які будуть так само це робити, формуючи і використовуючи ці повноваження, які вчора проголосували народні депутати. Тому, коли ми зверталися до президента, коли ми зверталися до більшості, щоб прибрати ці речі, зробити дійсно незаангажовану цю процедуру, зробити її такою, щоб... Тобто ви, по суті, виступали проти однієї норми? Так. Ми, скасувати цей перехідний період? Ми виступали, перше, проти того, щоб цей перехідний період був. Ми виступали за те, щоб зберегти можливість звернення громадян абсолютно з усіх питань юридичних стосовно суду, щоб юрисдикцію суддів не звужувати. Ми виступали за те... І запровадити антикорупційний суд. Ми виступали за те, щоб був антикорупційний суд. Натомість зверніть увагу, що вчора проголосували в один дотик з порушенням регламенту закон про судоустрій і статус суддів, і ніхто навіть не захотів це включити в цей закон для того, щоб антикорупційний суд був створений. Далі, знову ж таки, півроку часу для того, щоб ми там подивимося, зважимо, все випишемо і все буде добре. Навіщо взагалі було голосувати цей закон, порушуючи регламент? Можливо, для того, щоб закласти міну сповільненої дії? Можливо, для того, щоб потім оці всі клани, які потім не пройдуть або будуть вичищені з судової системи, мали можливість це оскаржити в кінці кінців? Навіщо було вчора грубо порушувати регламент для того, щоб це робити? Так чи інакше проголосувало 335 народних депутатів? Зверніть увагу, що 335 народних депутатів, які проголосували, з них 38 – це є опозиційний блок. І зверніть увагу, що з моменту після Революції Гідності жоден представник з опозиційного блоку не став перед судом за ті всі злочини, які стосувалися оточення Януковича і тих самих представників, які сьогодні сидять в парламенті в опозиційному блоці. Це говорить про що? Це говорить про те, що у президента існує негласна, мабуть, домовленість з ними про те, що їх не чіпають. Це перше. А зараз, після того, коли вони своїми голосами фактично забезпечили голосування і надання президенту таких прав по узурпації судової системи, я думаю, у них ще будуть більші гарантії тої недоторканності, які вони сьогодні і так отримали. Тому, якщо ви заберете цих 38 голосів, то бачите, що не вистачило би голосів за цю конституцію. Але подивіться, хто ще голосував. Група «Відродження», бувші регіонали, в тому числі «Воля народу», бувші регіонали і таке інше. Голосувала «Батьківщина». Так, але ми говоримо про те, що не голосувала. «Батьківщина» не в повному складі голосувала, частково. Ми говоримо про те, що всі хороші ідеї треба реалізовувати так само щиро і відкрито, і так, щоб ніхто не міг зробити жодного ніякого закиду чи застереження в якійсь спробі використати повноваження, владні повноваження, які наділяються Конституцією, будь-яку гілку влади. Давайте не забувати, що у нас є чіткий розподіл гілок влади – законодавча, виконавча і судова. А виходить так, що ми Конституцію на 1,5-2 роки сьогодні фактично дали право президенту впливати, суттєво впливати на незалежну судову гілку влади. Згідно внесення конституційних змін у частині правосуддя, запроваджується норма щодо обмеження суддівського імунітету до функціонального. От поясніть, чим будуть, наскільки цей імунітет обмежується? Ми виступали завжди за те, щоб обмежити до функціонального. Це означає, що суддя не є недоторканний з будь-яких питань. Тобто суддя є недоторканний з тих питань, які стосуються його професійної діяльності, з питань, які стосуються його рішення, якщо вони є правосудні, звичайно. От. Але якщо суддя вчинив
тяжкий кримінальний злочин, ну, наприклад, взяв хабар, або, наприклад, там, не дай Бог, там когось збив чи вбив, умовно кажучи, то це означає, що суддя не буде мати жодного імунітету в цій частині. Тобто це абсолютно нормальна норма, яка в більшості країн світу працює. Судді мають імунітет тільки на їхню професійну діяльність. Наскільки ну, реально? Ніякі інші злочини, які вони можуть зробити. Згідно цієї реформи притягнути суддів того чи іншого суддю до кримінальної відповідальності. Згадайте, ви знімали суддівський імунітет з трьох суддів, якщо я не помиляюся. І що далі? Ми сподіваємося, що це буде більш реально, тому що рішення щодо притягнення до відповідальності буде приймати Вища рада правосуддя. Зараз це Вища рада юстиції. От. І це буде набагато більш реально. Але ще на один момент хотів звернути вашу увагу, який так само мало хто коментує, що Конституцією, яка була проголосована, засадничі, важливі функції і повноваження конституційних органів, таких як Вища рада правосуддя, таких як Верховний суд, таких як взагалі суди, відсилочними нормами оці функції і повноваження перекинуто, що це може регулюватися законом. Це, в принципі, недопустимо, тому що Конституція – це основний закон, який формує стовпи, на яких стоїть держава, в тому числі і Вища рада правосуддя, в тому числі і суди, і Верховний суд в тому числі. Тому їхні повноваження, їхні функції тільки в Конституції мають бути вичерпно визначені. Але що зробили, що зробила команда президента? Вони написали ті функції і ті повноваження, які ці органи мають, і написали та інші повноваження, визначені законом. Це означає, що звичайним законом, не в 300 голосів, а звичайним законом, можна міняти такі повноваження і функції. А це ще більше означає, що президент, маючи функції вето, право вето на будь-який закон, завжди буде додатково впливати на зміну чи на формування цих функцій. Що так само є неприпустимим. Тому що коли ми говоримо, що Конституція – це засадничий, основний закон України, на який формується і тримається вся держава, то ці принципи мають бути чітко один раз виписані. І вони не можуть залежати, яка більшість сьогодні є у Верховній Раді, в 226 голосів, одна чи інша. Вони так само не можуть залежати від президента, чи він захоче це підписати, чи він це буде ветувати. Тому це ще одна причина, чому вчора спочатку голосували закон про судоустрій і статус суддів, тому що якраз ці відсилочні норми, які є в Конституції, начебто врегульовуються цим законом. А вже після цього голосувалася Конституція, що так само є в принципі неправильно. Тому що якщо ми міняємо і в такий спосіб вносимо і розмиваємо чіткість і визначеність цих функцій конституційних органів, то це є величезний ризик. Тобто ми ставимо під загрозу те, що під будь-яким політичним впливом такі важливі для держави органи можуть змінювати свої функції, можуть змінювати свої повноваження, і це так само є неприйнятним. Наскільки загалом оновиться Верховний суд, адже згідно внесених змін він має бути новим, із новими функціями, новою структурою, новим складом? Він оновиться повністю, це позитивно. Я вважаю, що все те, що буде повністю оновлено, це дуже позитивно. І ми за це боролися. І я би хотів, щоб якраз у всі наші суди прийшли люди фахові, прийшли люди чисті. Багато дискусій на тему високих зарплат, які судді будуть отримувати. Я особисто виступаю за те, і партія «Воля» виступала завжди за те, щоб зарплати у суддів були достатньо великі. Щоб ніхто не міг спокусити суддю грошима чи хабарем для того, щоб впливати на якісь рішення. Нам краще платити високі зарплати суддям, мати їх і тримати їх під контролем громадськості, журналістським, депутатським, будь-яким іншим. І якщо вони щось порушать, жорстко їх карати. От, але щоб ці судді чітко розуміли, що вони мають достатній рівень заробітної плати, який забезпечує можливість життєзабезпечення і їх, і їх родині. І вони можуть чесно і справедливо чинити правосуддя. Високі зарплати – це які? От сьогодні йде вже мова про певну суму, які будуть отримувати судді. От я чула 50 тисяч гривень. Законом передбачено різні пропорції зарплат. Для суддів, місцевих суддів – 30 мінімальних зарплат, для апеляційних – 50, якщо не помиляюсь, для касаційних – 75 мінімальних зарплат. Але до цього ще додається надбавка за стаж, надбавка за вчену ступінь, надбавка за місце провадження діяльності. Тобто це означає, що в середньому мінімальна там зарплата, скажімо, судді може бути десь близько там 40-50 тисяч гривень, а от ця зарплата може сягати там і 100-150 тисяч гривень. От, можливо, і більше. І це не є погано.
Я розумію, що це є сьогодні звучить цинічно по відношенню до всіх інших наших громадян, які працюють в бюджетній сфері, але я вважаю, що нам краще мати суддів, які будуть офіційно високу зарплату отримувати, які мали би пройти через цей весь конкурс і мали би бути якісно відібраними без впливу президента, без, підкреслюю, впливу президента або його оточення. Ви ж бачили, що в прокуратурі відбувалося? Як тільки в прокуратурі помінялися чергові прокурори, зразу почали створюватись якісь департаменти, які дублювали якісь інші функції, які забезпечували колегам з БПП якісь бізнесові інтереси і так далі. Слухайте, ну де гарантія, що це саме оточення президента зараз не почне те саме робити і формувати під себе цю судову систему? Тому краще, щоб всі судді, а це можуть бути зараз і адвокати досвідчені, які мають досвід роботи певний, і люди, які працювали в юридичній сфері науковій, щоб вони зараз мали мотивацію, щоб вони мали можливість потрапити на посаду судді, розуміли, що це дуже високооплачувана робота, щоб була велика конкуренція на кожну таку посаду, і щоб ці люди були максимально незалежні. Громадський контроль, який створюється паралельно при Вищій раді правосуддя, він зможе, скажімо так, контролювати ці питання для того, щоб все ж таки мінімізувати вплив, наприклад, там президента, політичний вплив на призначення тих чи інших суддів? Ви знаєте, на призначення мало ймовірно. Цей громадський контроль швидше може здійснювати і мав би здійснювати, і буде здійснювати функцію контролю за способом життя суддів, за тим, як він реально живе, чи відповідає деклараціям, а там зараз буде 3 декларації, чи відповідає деклараціям власне той майно і все те, що є у судді. Але сьогодні цих функцій і цих повноважень недостатньо, на мій погляд, тому що воно носить абсолютно дорадчий голос, тобто це означає нічого. Це означає, що ми не мали можливості, завдяки тому, що протягнуто було в першому і другому читанні зразу, підсилити ці функції і хоча б зробити так, щоб в обов'язковому порядку відносно таких фактів, які ця громадська рада напрацює, чи тих справ, які вони будуть проваджувати, щоб була якась відповідна реакція у Вищого ради правосуддя чи Вищої кваліфікаційної комісії. Могли бути вони наділені іншими правами? Звичайно, могли. Вони могли. Це також прописується Конституцією? Чи може бути додатково там визначено законом їхні права? Це прописується саме законом про судоустрій статус суддів, і мало бути прописано. Але ви ж бачите, що ніхто не хотів це зробити і зробити його більш якісно. Ну і на сам кінець ми говоримо про високі зарплати суддів. На вашу думку, вдасться таким чином боротися із суддями-корупціонерами? Це буде добрим стимулом для того, щоб все ж таки судді не брали хабарі? На мою думку, суддя має отримати досить високу зарплату, бути соціально захищеним, бути чесним, розуміти, навіщо він йде на цю професію, і нести дуже жорстке покарання в разі, якщо він оступиться і стане на слизьку дорогу, і стане корупціонером. Дякую за розмову. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі. Дякую.